У Нікополі, П'ятихатках і Марганці відкриють центри масової вакцинації від коронавірусу. Всі протягом тижня. Можливість робити щеплення в державі є, проте активність населення невисока, кажуть в обладміністрації. На сьогодні в нашому регіоні імунізували всього 7% дорослого населення. Це понад 307 тисяч людей. Із понеділка вакцину Pfizer отримали всі центри масової вакцинації населення. 13 в Дніпрі, 7 в Кривому Розі. Ми перебуваємо десь на 9-10 місці в державі за темпами вакцинації. Щоб ми могли спокійно казати про колективний імунітет, то нам ще треба дуже багато працювати. На Дніпропетровщині прищеплюють коронаваком, AstraZeneca і Comirnaty Pfizer. Змішування вакцин в Україні не проводять, зазначають лікарі. Та попри зниження кількості хворих на коронавірус, готуються до нової хвилі епідемії. Її очікують наприкінці літа.